Я думаю, що всі хто може підійти. Я все ж таки попросив перед тим, як почати нашу презентацію, я пишу такий листочок, жаль, немає жали, і тут просто, щоб вписати це, хто ви, і з якого видання, і якийсь контакт. Отже, насамперед, дякую, що ви прийшли на нашу презентацію. Громадська мережа «Опора», яка проводила вибори, спостереження з виборами до місцевих органів влади, а зокрема до міста Тернополя. Ми анонсували одразу, що окрім виборів, ми будемо робити спостереження подальше, тобто наслідки виборів, наскільки дотримується даних обіцянок влада. Думаю, що в Тернополі в цьому плані, я думаю, більше повезло, ніж іншим містам, західній Україні, центральній Україні, тому що, ну, певно, я не маю на увазі щодо експертного дослідження, тому що у нас влада перебуває, можна сказати, в одних руках, і ця політична сила досить детально вказала, які будуть перші кроки, і перші місяці, і 100 днів влади. І, зокрема, присвячуючи 100 днів нового міського голови, ми зробили експертне опитування, коли звернулися до різних фахівців, які належать до 4 категорій. Це є журналісти, це є представники громадських організацій, це є викладачі або освітяни, і також приватні підприємці. Було використано методу, яка називається снігової кулі, коли вибирається, власне, що всі, які презентують певне середовище, і відповідно було кожному запропоновано виконувати анкету, яка складалася з 11 обширних питань, і в результаті цього ми маємо загальний підсумок якби нашого експертного опитування. Зразу хочу наголосити, що це опитування і це зведення ми робили з допомогою Українського незалежного центру політичних досліджень. Тобто, що це не є суто те, що зроблено в Тернополі, тобто ми робили опитування, але в Києві, використовуючи методики, вже Український незалежний центр політичних досліджень допомагав зводити це в єдиний такий документ, який ви маєте кожен у себе. Є ряд питань, які, можливо, будуть виглядати дещо штучними, тут, тому що хочу наголосити, що це опитування проводилося, і цей проєкт триває в 15 містах України, це 13 обласних центрах, включно з такими великими, як Харків, Луганськ, Донецьк, Львів, але і також і менші міста, це Черкаси, Тернопіль, Франківськ, Луцьк, Рівне. І також, окрім 13 обласних центрів, сюди попало два міста обласного значення, це є Кременчук на Полтавщині, Кривий Ріг в Дніпропетровській області. І тому питання були для всіх однакові, тобто які в різних регіонах заповнювалися через то. Воно інколи, бо зараз ми зведемо увагу на якісь ключові такі моменти, то буде видно, що певні питання, можливо, не стосуються особливо Тернополя, але тим не менше ми маємо відповіді наших експертів. Це опитування проводилося ще 17 лютого по 3 березня. Вважаючи на те, що це було одночасно підсумовано, то воно трохи затягнулося, тому що всі міста одночасно отримали і, в принципі, презентують результати опитування експертів. Я вже наголошував, було 11 питань, і я тільки зверну, кожен з вас потім зможе собі детальніше подивитися, я також розішлю електронно ці форми, але кожен з вас може побачити якісь такі загальні тенденції. Отже, перше і найважливіше питання, як ставляться наші експерти до ефективності роботи міського голови. І тут дізнаєшся, що майже половина ставиться, якби вважає ефективною, це 44%, але при цьому дуже важливий момент, тільки 3% вважають, що це повністю ефективна діяльність. І 41% респондентів